В межах національної програми щодо оновлення стадіонів США по всій Україні в Ужгороді реконструюють спортивний зал на базі обласного падіюну. Вже завершується проєктування об'єкта, що дозволить невдовзі розпочати капітальні ремонти приміщень, модернізацію наявної бази. Одним із запланованих етапів робіт є реконструкція залу дзюдо та спортивного скеледрому. За словами заступника голови Закарпатської ОДА, це дозволить спортсменам покращувати свої навички в нових комфортних умовах, приймати в області змагання різних рівня та самим показувати там високий результат. У залі замінять систему опалення та вентиляції, проведуть термомодернізацію, облаштують місця для глядачів біля нових килимів для боротьби та на балконі. Окрім того, тут відремонтують роздягальні, душові, тренерські кабінети, відновлять нові тренажери та скеледром. Ініціатива щодо реконструкції стадіону США реалізовується в межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».